Будинок на Троянівській, 13/1, тріщить вже понад тиждень. Чиновники пообіцяли скликати позачергове виконком та вирішити долю мешканців будинку, які змушені були переїхати з осель. Засідання відбулося 24 листопада. Начальник управління житлового господарства доповів про те, що вже зроблено. Нашим комунальним підприємством «Житомирводоканал» виконано повну заміну підвідного трубопроводу холодного водопостачання. До цього, вибачте, я скажу, що зразу було знеструмлено будинок, було відключено газопостачання. Вода технічно постачатися вже може, так само, як і електрична енергія, запевнив Андрій Оніщенко. Посадовець пообіцяв перевірити готовність квартир до підключення газу. Зараз готується проектно-кошторисна документація. Точну суму визначать пізніше, поки обіцяють, що укріплять стіни та дах. Дату і на окончання виконання проєкту я не скажу. Но я знаю точно, что каждый день проектировщик там на месте, каждый день мы с ним спілкуемся. И знаю этого проектировщика, что он ответственный. Мы надеемся, что максимально быстро он эту работу сделает. Мы сказали так, ориентировано 2-3 тижні, да? 2-3 тижні у нас должен быть готовый проект. Ставлю на голосование, кто за, прошу проголосовать. Нагадаємо, в будинку на Троянівській 13/1 із 17 листопада тріщать стіни. Комунальники ставили маяки, розійшлись і ті. Причиною мешканці вважають недопрацювання Житомирводоканалу, адже напередодні утворення тріщин у домі зникла вода. Перекрили водопостачання тільки за 3 дні. Увесь цей час вода текла під фундамент, підмиваючи його, упевнені мешканці. Цим і пояснюють просідання будинку. Достукатися до комунальників, кажуть, було важко. От прорвало трубу і пішов дом. Ми тут живемо скільки, ніяких проблем не було. Дзвоню диспетчеру, каже, не вийшов другий сантехнік, а один в колодязь не полізе. І тоді в суботу зранку телефоную о 7 годині ранку, о 8, о 1 годині, а в нас витоки, а в нас витоки. Я їм кажу, тут ґрунти погані, льос, він стає сметаною, коли він замикає водою, ви розумієте це? А в нас витоки. В п'ятницю, десь після обіду, ну, часа 3-4, вони тільки перекрили воду. В суботу вже... Уже не такие трещины были, но вот только начиналось. Я уже не могла здесь спать. То есть это все время текла вода, просто, ну, ее не видно, куда она текла в землю под фундамент. Людям запропонували пожити в готелі «Житомир», однак туди поселилася лише одна жінка. Усі інші поки перебувають у рідних та друзів. Через тиждень міський голова пообіцяв назвати винуватця аварії в будинку. Якщо такого виявлять, то покарають. Зокрема, під час засідання виконкому Сергій Сухомлин запевнив, комісія по всім аварійним будинкам працює. Дав доручення профільному заступнику обстежувати такі, аби зашкодити їх руйнації. Ніна Томчук, Роман Прокопенко, телеканал СК1.